У понеділок близько опівдні на території одного з ресторанів у Ванному провулку стався вибух. За даними правоохоронців, спрацював вибуховий пристрій. Одну людину поранено, чоловік отримав різану рану передпліччя, проте від госпіталізації відмовився. Медики надали йому допомогу на місці. Також на місці працювали вибухотехніки, кінологи, слідчо-оперативна група. Наразі за фактом вибуху відкрито кримінальне провадження за статтею «Замах на життя». Розглядається декілька версій подій. Предварительно в 11:25 в указанном месте произошел взрыв неустановленного взрывного устройства. Примерно в эквиваленте, как видим по повреждению, до 200 грамм в тротиловом эквиваленте. Пострадавший один человек, но он уже находится на месте. Можете увидеть, вот молодой человек, у него посекло руку деревянным предметом. По данному факту сейчас будет внесено в ЕРДР уголовное провадження, предварительная квалификация, покушение на убийство. Зазначимо, поряд з рестораном «Артшат» розташовано офіс компанії «Одеком», яку пов'язують із житловим комплексом «Золотий берег». Да, естественно, это находится антиком, который связывается с офисом «Золотого берега». Эта версия будет рассматриваться как основная.